Так, зимова Нова Англія. Тут у нас прямо видно Паркленд. Ще один вхід в будинок. Видно ялинку і на примажоряну школу. Ціни на навчання там космічні. У дворі трансформаторна підстанція. Ціла купа машин запаркованих. Але світяться ліхтарі і гірлянди. Ліхтар світиться, і тут забудовник в другій лінії збудував таку фігню, такі сходи вниз, для того, щоб зайти мешканцям в під'їзд, вони спочатку спускаються по цих сходах, більше 15 сходинок вниз, потім заходять вниз і піднімаються ліфтом вже далі. Ну так, мешканці йдуть по сходах. Тут, може, це була передбачена зона басейну, нікому не ясно. Парковка, ліхтарі. Іде сніг. Ось там стоїть кран і будується третя черга будинків. Ще частина внутрішнього двора. Така ялинка. Вінками все прикрашено. І гірлянди. Все, що Жек навчився тут робити, це вішати гірлянди. З іншим ситуація погіршена в плані обслуговування комплексу. Вигляд на котелі. Зверху йде дим, не знаю, чи видно на відео. Такі скриньки поштові на вході. Кому вони треба у 21 столітті диву? Плафони такі. Туповаті повішали на вході, от він вже зламався. Тут ще цілий. Так, вхід в будинок другої черги. Тут вже прості такі скриньки поштові. Не втоплені в стіну. І сходові клітини.
внизу тут видно будується стиловатний паркінг, що в процесі. Далі будинки третьої черги. Якщо подивитись на фасад, видно зовнішні блоки кондиціонерів, які забудовник полінувався заховати за корзини. Тобто спочатку малися бути встановлені корзини рівномірно одна під одною по фасаду. Потім вже мешканці в процесі ремонту повинні були згідно встановлених корзин вставляти туди зовнішні блоки кондиціонерів, розміщувати їх в корзинах. Але тут забудовник полінився, чи то не ясна причина, але корзини не встановлені, тому фасад ось такий зіпсований. Плюс до всього, мало хто з мешканців виводив конденсат в каналізацію. І багато конденсату капає просто вниз, або на балкони, або прямо тим, хто знаходиться під будинками. Вигляд будинків на сторону вулиці Максимовича. Ведуться ремонтні роботи, працівники на люльках, ремонтують фасад. Видимо, котельня буде на цьому будинку. От такий от у нас вид на 24 квітня 2021 року. А зелений будинок — це в нас видніється вдалечині житловий комплекс Амурський. Крайня межа комплексу, колючий дріт, Академія СБУ і останнє нововведення Нової Англії — встановлення таких антипаркувальних стовпчиків. Ну, по-моєму, нормальний сценарій. Стовпчики перешкоджатимуть паркувальникам виїжджати на тротуар. Так, тут вже захід сонця. Знаходжуся в будинку 24Б, Брістоль, 15-й поверх. Бачимо вигляд на сусідній ЖК Лікоград, який будується. Заповнюють монолітну каркасну основу газоблоком. І тут будинки першої черги ЖК Нової Англії. Видно, котельня на середньому будинку знаходиться. Далі сусідній ЖК. 4 сезони. Бачимо, йде будівництво останнього будинку в їхньому комплексі. Там вже вдалечині у нас вигляд на Голосіївський парк. Попереду будмайданчик, де не розпочалося будівництво, скандальний Укрбуд. Побачимо, що з того вийде в кінці. Ну, тут вхід в сам комплекс, вхід і в'їзд. Машини під'їжджають.
відео показано вивіски комерційних приміщень, які виконані в архітектурному стилі будинків. В цьому плані Нова Англія молодці. Немає такого, що вивіски яскраво кислотного кольору і виходять з одного архітектурного стилю. В цьому плані постаралися. Демонстрація того, як робити неправильно. Стічна труба. А давай виведемо її і пустимо її просто, блядь, під ноги. Можна ж було опустити правіше і вивести прямо в клумбу, щоб вода стікала в клумбу. Ну, так як ЖК комфорт-класу, то ніхто не заморочується. Той же будинок, з іншої сторони вже. Але тут стічну трубу додумались вивести в клумбу і зробити по-правильному. Ну і як заключна проповідь мого огляду до даного ЖК, можна додати, що забудовник будує комплекс з невеликими косяками, але все ж будує. Квартири здаються, інколи з невеликою затримкою, але здаються, виконуються зобов'язання. Інвестори отримують житло, це головне. Житло комфорт-класу, звичайна панелька. Ціни на комуналку дивіться на фото. Єдиний мінус і претензія до цін – так як я живу в будинку другої лінії, то завищений тариф на електроенергію, так як поки ще не вирішено питання з ДТЕК стосовно прямих договорів. Також ми оплачуємо охорону. І особисто мій погляд, мені подобається, що охорона і комплекс закритий, але якщо брати в цілому концепцію міста, то ну, закриті комплекси для міста, мабуть, не дуже добре явище. Але коли ти живеш тут і в твоєму дворі практично немає різних алкашів, маргіналів і так далі, тому подібне, то я готовий оплачувати охорону і за те, щоб комплекс був закритого типу. Ще важливий момент. Можливо, якщо хто раптом натрапив на мій канал або часом підписаний і дивиться це відео, то для людей, які купили собі квартиру і роблять ремонт, важливим є зробити шумоізоляцію, тому що жити в квартирі буде напряжно. Тим більше, якщо попадуться шумні сусіди, якісь там музиканти, або просто люди, які люблять послухати музику вночі або вдень. Шумоізоляція – важливий елемент під час ремонту квартири, і бажано, щоб спеціалісти її поставили правильно. Ну що ж, буду я завершувати свій монолог, промову і в цілому свій суб'єктивний огляд на все це. Якщо питання по цінах на квартири, то краще дивитись на сайті, звертатися в відділ продажу. Всі інші питання, які будуть виникати в глядачів даного відео, пишіть в коментарях, я відповім. Ставте палець так або так. Всім пока.